Привіт усім, погляньте, яка крута демісезонна курточка платья дівчинки від бренду Motolan. Крутий колір хаки, має прорізні кишеньки і на рукавчиках легесенькі манжетики. Ось такий вигляд курточка має ззаду, комфортно розшивається, маємо тут ось таку зав'язочку. Її можна регулювати і планочка з кнопочок. Всередині поліестерова підкладочка, дуже м'яка, приємна на дотик. На ручках також, капюшон також з поліестером і маємо силіконовий наповнювач. Тому куртка чудово підходить для весни та осені. Можна її придбати на нашому сайті ilovemand.com.ua перед покупками. Дивіться у таблицю ранніх замірів. Це вам допоможе чудово підібрати розмір саме для ваших малюків. А я хочу побажати вам вдалого шопінгу разом з Ilovemand.